Цими вихідними у Мукачеві пройшов 21-й міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлові Токарю. Цього разу участь у змаганнях взяли спортсмени із 10 країн світу. Білорусь, Румунія, Словаччина, Угорщина, Хорватія, Чехія, Сербія, Литва, Молдова та майже із усіх областей України. Урочисту частину фінальної частини змагань були запрошені народний депутат України Василь Петьовка, президент Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Ілля Токар, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Віталій Ерфан, голова Мукачевської районної ради Іван Михайло та інші гості. Всім вам успіхів, наснаги, ви показуєте самі найкращі результати. Най вам Бог допомагає. Я більш ніж певний, що вже тепер поправу. Закарпатській області ми можемо спокійно називатися себе спортивним землею, тому що греко-римська боротьба в нашій Закарпатській області є в пріоритетних видах. Я, шановні спортсмени, бажаю вам легкого старту і переможного фінішу. Учасники турніру розповідають, кожного року з нетерпінням очікують на це спортивне дійство, адже захід завжди вражає високим рівнем організації, кращими суперниками та теплим прийомом. Я хочу піднятися в рівні боротьби, і ці змагання дуже дають великий шанс підняти свій рівень боротьби. І тому я дуже люблю ці змагання. Цей турнір вкрай важливий для всіх учасників. Завдяки йому з кожним роком вони піднімаються на рівень вище у своїх можливостях, вчать нові прийоми, вдосконалюють власну майстерність боротьби. Ми намагаємось не пропускати жоден турнір. Змагання у Мукачеві взагалі приносить одне задоволення – високий рівень організації, хороші суперники та цікаві спарни. Нам тут дуже подобається. За словами тренерів, бути присутнім на турнірі – одне задоволення. Адже тут збираються борці з високим рівнем підготовки. Учасники демонструють хорошу техніку, а сутички за участі провідних борців завжди відбуваються у цікавій, безкомпромісній боротьбі. Цей турнір дуже сильний у нас на Закарпатті, взагалі у всій Україні. Призери цього турніру, як зазвичай, це призери чемпіонату країни. Це дуже серйозний турнір, міжнародний, він збирає великий форум. Організатор дійства каже, Закарпатська обласна федерація з греко-римської боротьби докладає чимало зусиль, аби цей вид спорту розвивався у нашій області на високому рівні. І додає, на щастя, старання виправдані, адже з року в рік кращі спортсмени світу збираються у Мукачеві для участі у турнірі. Приїхало 10 стран, які прийняли в составі збірних команд стран. Очень хороший форум, где представлены все спортсмены в своих весовых категориях. Также Украина представила одна из сильнейших спортсменов. У нас недавно прошел чемпионат Украины. И все чемпионы и призеры Украины выступают на этом турнире. Форум очень хороший. Обслуживает хорошая судейская бригада международной категории, которая позволяет поднять уровень этого турнира. Я думаю, что мы послушаем еще отзывы иностранных гостей, которые могут сказать, что этот чемпионат проходит как на уровне чемпионатов Европы. Варто додати, греко-римська боротьба – один з найпопулярніших видів спорту. А все через те, що юнаки тут навчаються дисципліні, порядку, самоконтролю та набираються мужності, сміливості та відваги. Вже наступного року спортсмени з усього світу знову з'їдуться до Мукачева, аби взяти участь у престижному міжнародному турнірі з греко-римської боротьби.